Доброго дня, малята. Це я, як завжди, ваш Вовчик. А ви знаєте, малята, що науковці дослідили і виявили, що вовки завжди реагуватимуть на людей, які імітують їхнє вовче життя. Пам'ятаєте казку про Мауглі? Ну, про хлопчика, який жив серед вовків і вважав їх своїми батьками. Оце якраз той випадок. І вовки теж любили хлопчика, як свого вовченятка. І піклувалися про нього, як батьки. От такий цікавий факт. Пока, пішов я.